На противагу російській сребряниці я би виставив більш прагматичний такий теж термін сценарій, і я про це вже також казав. Я наголошую на тому, що Україна підходить притул до сценарію Придністров'я. Насправді я здивований, що мої колеги-експерти, журналісти, політологи чомусь не хапаються за цю тезу. А я, власне, наполягаю на тому, що ми йдемо в Придністровський сценарій. Що таке Придністров'я? По суті, уявіть собі, воно вже існує 28 років як невизнана, автономна, з особливим статусом. Територія, яка є і не Молдовою, і не Росією, і не Україною, а десь так посередині. У них валютою є їхній рубель, і показово, що рубель, а не якась там лея, там чи ще там щось. В них офіційно є три мови: молдовська, російська, українська. У них 98% на референдумі сказало ну, про свою орієнтацію на Росію. Придністров'я це територіально п'ять районів, 10 міст, 135 населених пунктів У 2013 році було прийнято таку догму про застосування російського федерального законодавства на території Придністров'я. Це ж все недавно було. Це ж теперішні роки. У 2016 році було оголошено про підготовку до вхоження в Росії. І ви розумієте, що це є російський анклав, бо 75% торгівлі це власне з Росією. І останнє запитання, яке буде виникати з того, що ви зараз побачите, це стосується російської присутності на Придністрові. Воно виражається в цифрах. Ось таким чином. Там є 2000 тисячі солдат, там є 300 миротворців. Наголошую, як і в випадку з ордло. Там Росія заходить і позиціонує себе як миротворець, і ми маємо, здається, це Стамбульський чи якась саміт, де ще в 2004 році Росія мала вивести свої війська з Придністров'я 2004 рік. Дивіться на календар. Кінець 19-го. 15 років Росія не виконує і нічого. З Росією всі торгують, з Росією всі розмовляють, з Росією всі далі якось дають собі раду. Чому я говорю про Придністров'я? Я прошу мене почути. Тому що Придністровський варіант це і є варіант, який в міжнародному праві позиціонується як замороження конфлікту. Це означає статус кво Для України це означає втрату. Молдова втратила Придністров'я. Мені дається, що Нормандський саміт, оцей Нормандський нульовий варіант, він насправді відкриває, я про це також раніше казав, він відкриває шлях до нової повністю теми. Цією темою на українському порядку денному, яка вже почнеться з наступного року, я вже про це казав, 20-ті роки розпочинаються. Ми в наші 20-ті роки входимо з темою невирішення цієї. Донбаської проблеми перемоги в темі Донбасу не буде. Мені здається, це треба розуміти. Треба, щоб не було поразки. Поразкою є особливий статус, що побігли зелені вже робити. Поразкою є виконання мінських домовленостей, і нема де проби ставити на Петру Порошенку за те, що він притарабанив в Україну цей зашморк. Поразкою є оця тема миру на російських умовах. А що, якщо на порядок денний вивести іншу тему? Замороження, Придністров'я? А що, якщо поставити перед українським суспільством просте питання? Дорогі друзі, ви вже 6 років фактично живете без цих територій. Ви зможете законсервувати цей стан? Це ж дуже просте питання. І це питання воно розбивається об цей український патріотичний гонор, і я це прекрасно розумію. Я знаю, як це складно сприймається. Але після нормандської зустрічі, яка і вам, і нам, і всьому світу показує нульовий варіант будь-яких перемовин, тобто відсутність ні проривів, ні ні, ні ні поразок, ні відходів, ні заходів, тобто, це власне є нульовий, чистий нульовий варіант, де нічого не відбувається, а переписування переписуваного. Домовляння про домовляння. Оцей нормандський формат він повинен, мені здається, поставити крапку і відкрити зовсім іншу тему, чи готова Україна йти на варіант Придністров'я, тобто лишити в спокої ці території, законсервувати їх такими, якими вони є, пробувати щось тим робити, ганяти Росію по санкціях, вимагати виведення військ. Гнобити по повній програмі, але розуміти, що контроль над територіями, над кордоном ти не візьмеш, тому що Путін сказав, що буде Сребреніце, і ви будете мало не війська, геноциду тепер.